Вітаю! В ефірі програма «Віч-навіч». У свої 81 він може впевнено сказати, що музика – його життя. Самостійно навчився грати на гармошці та баяні ще у 4 класі, а нині його творчість – це численні авторські композиції. Уже 15 років очолює пісенний ансамбль «Ретро», який діє при культурно-мистецькому центрі «Ветеран». Вітаємо в нашій студії Михайло Люшня. Здравствуйте. Вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Михайле Петровичу, почнемо, напевно, з того, що родом ви з Дерижнянщини. Звідки ж у вас така любов до музики? Хто були вашими першими вчителями і першими слухачами вашого виконання музики? Ну, по-перше, я вдячний вам за те, що запросили. Це я розцінюю як велика увага до музичного мистецтва взагалі і до людей, які займаються цією справою. Ну, говорити в цій короткій програмі про моє життя музичне – це, звичайно, мало часу. Перше враження я отримав, ну, я народився під час великої Другої світової війни. Приходили після війни вже люди з фронтів, приходили всякі і інваліди, і вражені психологічно. І любов до пісні у них була шалена. До пісні, до танцю, до музики. От я згадую, збиралися вони в одні групи, ці колишні вояки, і співали. І співали, і танцювали, і радувались перемозі. Був серед них і мій дядя Микола Янківський, який грав на гармошці. Гармошка в нього була цікава досить. Так, він казав, вінський строй. Що таке вінський строй? Це один звук розтягує сюди, а якщо стягує, інший звук. Це така цікава, це рідкісна гармошка така була у нього. Ну, я маленький, в мене враження були від цієї гри, що він грає, всі співають. Але найбільше я враження отримав, коли у мого дяді було весілля, теж фронтовика, прийшов з фронту, мені 6 років, весілля, і грає баяніст. Баяніст Вертуоз. Це Євген Мединський. Я запам'ятав його прізвище. І я дивлюся, він грає, а всі кругом співають, танцюють. От я собі тоді вже думав, яке значення має музика в житті людей. І в чому сила музики? От саме це я мене заклалося так. Все заклалося в моєму дитячому віці. Тоді я почав марити вже музикою. Я почав беру подушку, беру, розтягую її. Мені здається, що це я граю. Ну, мені 6 років. І уявляю собі, що я граю. І співаю. Там в мене черешня була біля моєї хати. Я вилажу на ту черешню і співаю. Співаю голосно, на всі вовковенці свої. Мені здається, мені всі чують мене. Такі пісні, які навчила мене моя тіточка, самі популярні на той час пісні. Ну, батьки бачать, що хлопчина марить, треба щось йому купляти, якийсь інструмент. Пішов батько на ринок. Вовковенецький ринок був великий на той час. А там гармошки продавалися, там все, що хочеш. І купив мені, приносив мені гармошку стару вже за 40 рублів. Я, звичайно, зрадів, а мені, я вже був в 3 класі і на 4 прийшов. Так мені вже хотілося грати. Сижу, ковиряюся, но навчання я проходив по всіх вовковинцях. Там, де є музиканти. А були гармоністи на селище велике,
і гармоністи то в одному кінці, то в другому. І я скрізь кругом відвідував їх і дивився, як вони грають, слухав їх, прислухався. Приходжу до себе додому і собі починаю. Тобто я саме правду сказала, що я сам вчився. Так, сам вчився, але дивився, як інші це роблять. Така моя була перша наука. Тоді мені гармошка показалася, це вже примітивний інструмент. Я вже почав просити батьків, щоб мені вже баян купили, який більш досконалий, солідний інструмент. Вони мені замовили в Тулі, в Росії, в Тулі, тульський баян, він тоді славився дуже. І мені прислали баян новенький, так зрадів. Згадаймо про те, що у вас три музичних освіти. Все-таки ви стали професійним музикантом. Розкажіть, які музичні професії освоїли? Я ще хочу продовжити трошки, що так же я і вчився на баяні грати. Ходив, де вже хлопці вже грали на баяні, і я вже перейшов повністю на баян. І я не знав ні літа, я не знав ні вихідних, ні свят, нічого. Я все грав, грав, грав. Добивався свого, то, що я люблю, то, що я хочу. Які професії в мене? Ну, перша професія – це хормейстер, звичайно. Навіть не думав, що я буду хормейстером в училищі. Друга – теоретик музичний, теоретичний відділ музичного училища. І третій, ну, як вчитель музики, пединститут, музично-педагогічний факультет. Я, звичайно, взяв багато з цих навчальних закладів, багато робота з хором, і теоретичні питання музичні дуже важливо мені було для подальшої роботи. Ну і хор, звичайно, полюбив я хор. Тоді, після училища, армія, служба в армії. Служба в армії. І ми служили в той час 3 роки. Я попадаю в розвід рота, артилерійська розвідка. Розвідка. Так, я попадаю в артилерійську розвідку, ну, полку. І там мене, я прийшов як новобранець, вистроїли нас, приходить до мене один солдат і каже, ти підеш зі мною. Як підеш з тобою? Да, підеш зі мною, мій розвід взвод, розвід загін. Добре, мені все рівно. Я прийшов, він, оказується, з нашої області, він з Красилівського району, але він дуже великий любитель баяна, дуже любитель. І як потім було, він мій командир, я вже маю освіту, я вже баяніст класний, він мене бере там в штаб, сідаємо ми з ним і граємо. Цілий день могли ми з ним займатися, грати. Потім, оказалось, після служби в армії, він приїжджає в нашу область Хмельницьку і вже влаштовується баяністом в Деражнянський районний будинок культури. А я ж, а в Вовковинці Деражня, це ж майже одне і те ж. От, я приїжджаю, дивлюсь, Толік Луговець вже баяніст класний, ну мені, звичайно, гордість велика. В армії. Я за перший рік я вже був відмінник бойової політичної підготовки. За перший рік до мене вже якась увага особлива зі сторони командування. Тоді я приходжу в штаб, кажу, так, я хочу організовувати ансамблі, хочу виступати. Давай, будь ласка. Я збираю з надстрокової служби цих, ну, вони не солдати, вони вже старшини, зі строкової служби. Там були і москвичі, і кияни були, і бакінці були. У мене в цьому ансамблі я позбирався. І ми, і керую цим ансамблем, і організовуємо концерти на свята. І я вже почесний солдат. Знаєте, вже мені вже поручили, так, ми організовуємо радіо, місцеве радіо. Так, ти будеш перший у нас ведучий, будеш диктором цього радіо. Я, добре, пішов я, там розмовляю по радіо з солдатами, таке.
ну, відносно музики. І я там вперше відчув, що я можу керувати і ансамблем. Не лише хором, там, не лише самому грати. А я ще хочу, знаєте, про що згадати? Про шкільні роки мої. Там у нашій школі вчився відомий, славнозвісний організатор ансамблю «Подолянчик» Юрій Іванович Гуреєв. Ось він на фото у мене є. Легенда танцю подільський. Це не... Ну, він спочатку нашу школу закінчував. І у нас він після школи його, ну, поставили піонер-вожатим. На той час була така посада. І він мене... Він мені був як взірець для мене, як треба ставитись до мистецтва, до музики, до танцю. Він мене також залучав до танцю. Я кажу: Юрій Іванович, я музикантом хочу бути. Ні, ти будеш, я відмінник собі, там, хорошо вчуся, такий худенький. Ти будеш в мене танцювати. Ну і що? Один танець він мені поставив, на строї хлопчиків, таких, як я, поставив. І все, і більше, я кажу: Юрій Іванович, вибачте, я... це не моє. Це не моє. Ну, іди, грай собі. Ну, я від нього дуже багато взяв. Перейняли, те, так. Що він дуже відносився до мистецтва з особливою увагою якоюсь. І далі переходимо до армійської служби. Потім 3 місяці я дослужував в Артемовську на Донбасі, це тепер він Бахмут. Там 3 місяці мені прийшлося дослужувати там. І тоді, коли приїхав додому, мене взяли вчителем музики в школу-інтернат в Вовковинецьку, знаменита велика школа-інтернат. А я знаю, що там було мистецтво музичне дуже розвинуте. І тоді, коли керівник розрахувався, я прийшов на його місце. І відчув відповідальність. І теж організовував і хор, і духовий оркестр вів. Тому що я в дитинстві в духовому оркестрі грав, на кларнеті. І мене брали в ансамблі супроводжувати вистави театральні в інструментальному ансамблі. Ну, свого часу ви були учасником різних музичних колективів і очолювали їх на Поділлі. А скажіть, от в ті часи, коли люди не мали інтернету, не було таке популярне телебачення, живі концерти, жива музика була популярніша, які емоції люди отримували від цих концертів? Знаєте, я згадую, як тепер бачу перед очима тих слухачів, що приходили на наші концерти. Коли ще я дитиною був, я вже грав і вже створював пісеньки, кілька пісень. І повні зали були людей, повні зали. І так сприймали нас. Мене вважали взагалі вже композитором, вважали. Мені так цікаво було. Я пам'ятаю, перша пісня моя була на той час. Мені потрапив збірничок Михайла Головіна. Він з Кам'янця-Подільського колишній був. І там були такі слова хороші, називається на російській мові «Лесополоса». Вона мені так сподобалась, і вже пісня така звучить на сцені. Вже Славік Гаджалов, такий соліст, чудовий дискант, що він був тоді, він молодший від мене був. Отак, ну що люди дуже цікавились мистецтвом, музикою. І мене це, знаєте, ще я переконався в тому, що дійсно я створений лише для музики. Лише для музики. Я бачив, що я граю там на танцювальному майданчику, рухаються, танцюють люди. Це я від мене. Від мене енергетичний заряд такий. Так, такий заряд виходить. І мені це так приємно було на душі, знаєте, що я іншого не знав. Хоча потім батько мій каже: ти що це за професія буде в тебе? Музикант. І так якось до мене віднісся. Я кажу: папа, я не можу інше. То що ви думаєте? У нас стосунки зіпсувалися до останнього часу.
Він тільки, і я хочу, щоб ти був офіцером. Я кажу, тато, це не моє. Але ви все ж таки змогли поєднати армію і музику? Навіть в армії музикою займалися. Ну, то це так, але щоб я був бойовий офіцер, то яка вже музика може бути там? До речі, мене з армії посилали в морське училище в Прибалтику. Ти маєш середню освіту, вже вони зібрали 5 таких солдатиків, і в тому числі і мене. Кажуть, ми вас посилаємо вчитися в Прибалтику на офіцерські, на офіцера, кажу, це військове училище. Військово-морське училище, я так запам'ятав. Ну, я приходжу в штаб і кажу, звертаюся до цього полковника, Внуковський полковник, кажу, товариш полковник, я не поїду. Як так не поїдеш? Ми все, приказ я вже на тебе. Кажу, я музикант, я не можу міняти музику на щось інше. Не можу. Ні, ти поїдеш все-таки. Я кажу, дозвольте йти. Все, повернувся, пішов. І він, правда, побачив, що з мене толку не буде. Він мене викреслив, і вони четверо поїхали. Я залишився, і слава Богу. А от свої композиції авторські, яка була першою, така, що от вже стала популярною, відомою на Поділлі, можливо, не тільки? Так, коли я приїхав в Хмельницький, коли мене взяли працювати в музичну спілку на той час, я вже був на фестивалях, на конкурсах. Масштаби великі, обласний масштаб, це вже мене влаштовувало, це те, що мені потрібно було. Це був 89-й рік, я так запам'ятав. До нас на конкурс приїхав Володимир Івасюк. Тоді вже популярний він був. Він як член журі був. І Гжегожевський, брати Гжегожевські виступали. І вони отримали якийсь приз. А я як відповідальний секретар музичної спілки вручав їм цей приз за виступ. І тоді мені потрапили слова, вже після того конкурсу, які називаються «Мамі». Вірш такий «Мамі». Буквально за 3 дні мене мати якраз була дуже тяжко, важко хвора. І мені таке на серці боляче було. Я вирішив її присвятити. І такі хороші, гарні слова. І зараз буквально за пару днів мене народилася пісня. Ти за день томилась, рідна наша мамо, тож спочинь хоч трішки, рідна наша ненько. На мій розсуд пісня дуже гарна, вдала, двоголосся. Кому дати цю пісню, щоб виконав? Стук, Жигожевський є. А ми ще з ними не були так знайомі. Беру я 2 буханки хліба чорного, хмельницького, їду в ту Шарівку до них. Їх вже 2. Вони ще зовсім молоденькі тоді, молоденькі, напевно. Їду в Шарівку, знаходжу їх там, вони якраз були вдома, знаходжу, вручив їм той хліб, вони до цього часу згадують той хліб. І показую їм, хлопці, кажу, от така пісня мамі. Вони послухали, і ще 1-2 пісні, там про весну 2. І все, і я поїхав. Ну, я їм продемонстрував і поїхав. Через кілька, ну, буквально, може, через тиждень, через 10 днів, я чую по радіо нашому обласному, вже звучить ця пісня в виконанні Гжегожевський. Мені так радісно на душі було. Таке хороше виконання, чудове. І ми з того часу вважаємо себе братами. Я 3-й брат їхній. Ми дуже дружимо, хорошо з ними. Творча співпраця і дружба, так? Дружба з ним. А от ви свого часу були очільником різних мистецьких обласних спілок. Яка була ваша турбота про популяризацію музики рідного краю подільського? Да. Коли я вже відчув свою силу, що я можу створити пісні, вже Раїса Осипова виконує мої пісні про Хмельницький, до речі. І був такий дует «Явір Яварина». Степан і Наталка, заслужені артисти філармонії, вони були, також взяли мої пісні, виконують. Ну, я відчув вже таку силу, знаєте,
і ці фестивалі роз'їжджаю, і бачу, що і звучать там мої пісні. Я був керівником ансамблів, які були на той час в нашому місті, буквально на кожному заводі, на кожній фабриці, на підприємствах, на якихось невеликих організаціях була художня самодіяльність. І мене часто брали керувати. То там якийсь огляд, вони мене беруть на пару місяців, я їх готую і виступаю. Були фестивалі, були у нас чудові хори на заводі «Катіон», на радіозаводі, на заводі тракторних агрегатів був. Так, і на інших підприємствах, взуттєва фабрика, шкір-галантерейній фабриці в ансамблі. Кругом мене запрошували, щоб керувати. І мені це так приємно було, різні колективи. Приємно було. І я свої пісні їм дарував також. Що я хочу сказати? Мені дійсно дуже великий, можна сказати, поштовх дав такий знаменитий, можна сказати, виконавець і композитор, це Анатолій Гарчинський. Він на той час, коли я приїхав у Хмельницький, він був режисером нашого музично-драматичного театру. І зразу мені захотілося з ним поспілкуватися. Я прийшов до нього, я кажу, я хочу з вами поспілкуватися, я теж музикант, я теж люблю створювати пісні, давай. То ми з ним, така дружба була у нас, звичайно, набагато старше від мене, але мені було приємно з такою іменитою людиною. Його вже знали «Червона троянда», вже знали «Росте черешня в мамі на городі». І я спілкувався з ним, і він мені все розповідав, він мені грав свої пісні, і це мені приємно. А будучи в спілці музичній, працюючи, я їздив на семінари. Майже по всіх обласних центрах нашої держави. Я дивився, яка музична творчість у інших областях. І мені це також давало поштовх для подальшої творчої роботи. А з 2008 року ви очолюєте вже тепер в нас дуже відомий, популярний на Поділлі колектив «Ретро». Це особливий колектив, унікальний, адже ви відтворюєте музику минулих часів. Так, розкажіть трошки про ваш колектив, хто його учасниками, яка його особливість цього колективу. Дійсно, у 2008 році, коли Сергій Іванович Мельник, наш голова міський, запропонував мені бути в новоствореному культурно-мистецькому центрі «Ветеран». Бути художнім керівником. Я прийшов, з радістю зустрів цю, можна сказати, ідею. Я прийшов туди. З чого починати? Це ж новий заклад зовсім. З чого починати? Ага, ветеранський. Я знав уже по місту масу співаків, музикантів. Я знав. Я почав створювати хор. З хору почав. Своїх знайомих залучив туди. У мене знайомий тенор, дуже прекрасний, чудовий тенор. Його знали всі по місту, це Анатолій Цибуля. Такий тенор, це мене називали його Козловський. Як Козловський, прекрасний. Він погодився приходити до мене в хор. Ну, ще багато. І в мене назбиралося десь чоловічої групи, десь 12 чоловіків, і жінок десь так, приблизно також теж. І з чого починати? З чого починати? З тих пісень військових, які звучали під час Другої світової війни, після звучали. Довго ж звучало, до 14-го року. Такі пісні. Потім все, перестали на ті пісні співати. Я не забуду, яка солістка до мене чудово прийшла. Це Мальвіна Савчук, це Соловейка нашого міста, це Леонтій Стахов, баритон прекрасний, чудовий. Він до цього часу зі мною в ансамблі. І так ми спочатку
Я, звичайно, нікому не доручав супроводжувати, я сам з баяном. Я люблю баян з дитинства до цього часу, і я сам супроводжував, і ми виступали вже в такому складі. В 9-му році, це рік прийшов, я думаю, чекаю, мені ж це мало, що ж це, виступи, все. Давай я організую фестиваль ветеранських хорів, обласний фестиваль. Приходжу з цією ідеєю в Раду ветеранів, приходжу в управління культури, мені всі за. Давай, організовуй, створюй такий фестиваль. І ми вже з 9-го року почали створювати. 11 раз, 11 кожного року ми скликали всіх ветеранські хори, а їх було досить багато. Ну, в кожному районному центрі були, а то і навіть в інших населених пунктах були оці колективи, і ми створили. Ну, ви питаєте, що відтворювати ті пісні, ті старовинні. Ні, не лише. Не лише старовинні. І сучасні, сучасних авторів ми брали. І я почав писати для хору сам пісні. І саме про Хмельниччину, про Хмельницький, і про Подільський край, і про Україну. Оце такого репертуару у нас не вистачало, звичайно. Не тільки в нас, а взагалі був брак репертуару. Тому що що було? Все російське було, російське, а українського ж то не було. І я це знав. Тож, можливо, зараз послухаємо одну із композицій у виконанні вашого колективу. Ретро. Ретро, так. Сценами для виступів вашого колективу були різні сцени, і, зокрема, і шпиталі для ветеранів воїн різного часу. Розкажіть, наскільки важко було виступати для такої публіки, і наскільки вона потребує музики? Так, вона дійсно потребує. Потребує, ви знаєте, це я відчув, це я знаю. Ми раніше повністю всім складом їздили ретро. Їздили в шпиталь обласний наш. Майже кожного місяця ми були там. Тому що міняються люди, знаєте, ми з програми сприймали дуже гарно. Дуже гарно сприймали, аплодували. І підходили до нас. Давайте ми заспіваємо. Я завжди давав свободу. Співайте, звичайно, з нами. Ми вас підтримуємо. Дуже гарно сприймали. Що там казати? І тепер навіть досі оце ветерани цієї війни, ми також їздимо в шпиталі і виступаємо. Молоді люди. Ну, ми, звичайно, зараз малими групами виступаємо. Зараз ми з хором не їздимо. Ви знаєте, така обстановка, що вже... А участь у благодійних концертах берете?
Благодійний, я не забуду, коли ми двічі виступали на ринку нашому центральному, благодійні концерти давали, збирали кошти для, був клич такий, для ліфта шпиталю нашого міста, той, що в Раково. І ми двічі збирали гроші. Потім ще благодійні були і в парку нашому, в сквері імені Шевченка. Та і ось останній був концерт нещодавно у філармонії обласній. Ми також благодійні робили концерт. У мирний час ви були навіть за кордоном. Згадайте, де бували, які враження були від тих поїздок? У мирний час, так. Я, по-перше, на Кубі я був. На Кубі мені приходилось бути. І вся музика мені допомогла. Потім Словакії був з військовим ансамблем, коли я створив в Словакії. В Болгарії був. І коли я вже з ретро працював, то ми вже в 13-му році поїхали в Францію. І ось така афішка була там розвішена в Тулузі, у Франції. Афішки кругом ми приїхали, а вже афішки кругом вже розклеєні. Нас вже чекають там. І ми там 4 дні були, ми 4 концерти давали. Там. Гарно сприймали вас там. Дуже гарно сприймали. Так, просто ми, французи такі самі, як ми, люди, знаєте. Після того ми збираємося. Якийсь фуршетик нам організують, ми спілкуємося, так гарно. Вони співають українські пісень, бо в них там, нас хто запросив у Францію? Франко-слов'янський хор. Вони співають і слов'янські пісні, і французькі. То вони нас запросили, а потім ми їх до себе запросили через кілька років, і вони приїхали. Дякуємо Михайлу Петровичу за гарну розмову. Бажаємо вам ще творчого натхнення, довгих років життя, здоров'я, успіху, миру нам усім. І наостанок послухаємо ще одну вашу композицію. Побував,
Бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей!